Вітаю, колеги. Ви могли бачити одне з минулих відео про фешн, який нині йде. Є така трофейна річ, і взяв я її для цього відео. Ну, реально не просто так, а чому не просто так, зараз ви усі побачите. Але перед цим хочу трішечки розповісти про те, що взагалі таке КРПС, варбелт, розвантажувальна система, тобто жилет. Ремінно-плечова система РПС виконує функцію платформи для кріплення підсумків. Має підтримуючі лямки, ремені. Підсумки кріпляться за допомогою системи Моллі шляхом переплетіння строп. В основному використовують матеріал із лінійною щільністю 1000 дені. Та, до прикладу, вироби від бренду Cry Precision обирають зі щільністю 500 дені. Лінійна щільність – це співвідношення маси нитки матерії та її довжини. Чим вищий цей показник, тим міцніше спорядження, як на розрив, так і на витирання. Але важче. Так званий варбелт, що дослівно перекладається як бойовий пояс, є однією складовою РПС. Тобто ми можемо при необхідності окремо використовувати саме пояс. Він являє собою розвантажувальну платформу, на яку можна закріплювати необхідні підсумки і спорядження. Розвантажувальні жилети являють собою систему спорядження, основним елементом якої є жилет. Мають хорошу вентиляцію. При виробництві використовують матеріали типу поліестер, кордура, елапіна для пом'якшення тиску спорядження. Плюсом тактичного жилету в порівнянні з РПС є те, що вони дозволяють розосередити навантаження за більшою площею. Жилет регулюється по всім зростам і розмірам. Але загалом питання, що зручніше, РПС чи розвантажувальний жилет, відкрите і нині. Хочу нагадати, нині 2022 рік. Це важливо. Для мене це взагалі була зовсім незрозуміла річ, що це таке. Це пояс сапера. Ось це так поворот. Він тут датований, десь тут є дата, 1978 рік. Шановні, ну просто на хвилинку, ну ця штука, вона старша за мене. Я офігів, Валера. Вона трофейна. Тут от така штука, де там вкладаються усякі корисні речі для сапера. І ізюмінка. Не родзинка, а іменно ізюмінка. Армійський стандарт. Армія Росії. Коротше, це шариковий. Ну, вони там взагалі, я розумію, що більша частина з них, ну, шарикові. Шарикові. Да що ви все попрекаєте? Ну, я так розумію, це був якийсь дуже такий потний чувак. Було б добре, якби, до речі, він саме був. Ця штука смердить, реально смердить, і смердить вона саме потом. Гігієна – це дуже важливо, але ну яка гігієна, коли ці товариші, які оце все носять, які нам взагалі не товариші, вони не знають, що таке унітази, тому ну це насправді навіть посмішку не викликає, а скоріше ну, відразу якісь, ну звісно ж, негативні емоції, тому що... Це реально мерзость. Ви розумієте, що таке носити дерев'яні отакі дубові штуки? Ну просто, по-перше, вони ж нормально не кріпляться, не регулюються. І до того ж, вони реально дубові. Вони, ну, дуже такі міцні. Це незручно. Ну, до прикладу, треба там кудись повзти, кудись лізти, там вікно, я не знаю, там по драбині. Це реально незручно. Зовсім незручно. Усі ці речі мають бути вам корисні. Це модульність, це зручність і це, ну не таке лайно. Це виключно суб'єктивна думка. Тепер ми можемо продовжити і вже більш нормально поговорити про спорядження, яке буде нам допомагати. Ми маємо один зразок РПС.
Це моя РПС-ка, вона така більш-менш на мінімалках, але ми маємо по два подсумки під магазини відкритого типу. Тут є також питання по тому, кому подобається відкриті, кому закриті. З практичної точки зору, якщо ви будете постійно повзати десь там, особливо в піску, то краще, щоб вони були закриті. Але з іншого боку, коли ви, до прикладу, маєте якось дуже швидко реагувати, і так, щоб це перед тим не було якось повідомлення умовно для ворога, тому що усі знають, як звучать оці штуки, особливо коли повна тиша, і велкро — це, звісно, круто. Але дуже добре чутно. Тому тут питання під, знову ж таки, завдання. Але ми бачимо, що, я тут там всякої фігні наліпив, в тому рахунку і п'ятиточечник, який дуже добре розкладається на каремат для льошки. І це бундес-каремат, він сам по собі тоненький. Я вже мав досвід неодноразовий спати на такому ж карематі, не саме на цьому карематі, спальник, і у вас немає взагалі жодних проблем. Це зручно. По-друге, як ми бачимо, що усі ці подсумки, вони, ці відкриті, це гранатні, і функціонал того ж гранатного підсумку саме тут мене просто взагалі дуже сильно тішить, мабуть, тому що ми його відкрили, і звісно, так, не дуже зручно, але ми за лямку потягнули, ми вже маємо гранату, яка вже дісталась. Дуже файно, і ми задоволені. По-друге, прикол взагалі модульності. От незручно вам так розміщувати, да? Ви взяли оці муляшки, просто собі переплели. Я думаю, що для багатьох це буде дуже кумедне відео, але для частини, я сподіваюся, що буде корисне. Як кажуть, якщо ти можеш вплинути хоча б на одну людину... Тримаємо правильний курс. То я дуже сильно буду радий і щасливий, що я зміг когось трішечки змінити в правильний бік. Коротше, як ми бачимо, воно таким макаром в'яжеться. Є навіть дуже цікава шутка про плетіння підсумків, де ти там навчився. Я там в молі собі підсумки вішав. Коротше, ви зрозуміли, що ці штуки ви можете перевішувати собі на будь-який елемент спорядження. Будь-то бронежилет, на який ви також це все робите, і після того, як ви це все обвісили, спробували одразу використати. Чи буде вам це зручно? Можна цю інформацію я залишу при собі? Аптека в мене, як ви бачите, окремо на платформі йде. Це не зовсім правильно, я вкотре наголошую, що трикутник життя має бути там, де ви однією чи іншою рукою зможете одразу до аптеки цієї долізти. Якщо у вас, до прикладу, буде якась травма однієї кінцівки верхньої, то ви іншою зможете дістати. А не як там, буває на спину. Коротше, що я це розказую? Що його казати, коли воно, звісно. По-друге, стосовно модульності. Так як ви вже зрозуміли, що ці штуки використовуються як конструктор Лего, як вам зручно, так ви це собі і зробите. Але є ще цікава така штука, що оцей РПС, він швиденько перетворюється на варбелт. І ви вже можете його використовувати з тим же бронежилетом. Так, звісно, я, до прикладу, цей РПС, якщо є необхідність, я його вдягаю поверх бронежилета. Мені це дозволяє робити. І мені це зручно, тому що, по-перше, в мене нема жодного підсумка спереду, тому що я розумію, що треба буде там, якщо буде необхідність, впасти швиденько, повсти і все інше, щоб мені нічого не заважало. Все по боках. Давайте кінчати. Бережіть себе, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах Instagram, Facebook та Telegram. І, звісно, разом до перемоги і ready for strike у майбутньому.